Зустріч підприємців Закарпаття та бізнесу інших регіонів України відбулася в Ужгороді. Ішлося, зокрема, про можливості роботи на Закарпатті підприємств з областей, де йдуть бої, та привабливість цього регіону у порівнянні з іншими західними областями. Ми чітко зрозуміли, які конкурентні переваги має Закарпаття на фоні інших регіонів Західної України. Деякі назву це, наприклад, екологічність, це близькість до 4 кордонів. Це наявність сільського населення, яке можна працевлаштовувати на виробництвах, і це, як один із таких ключових факторів для виробників, це постачання комплектуючих і сировини з-за кордону, тому що з сходу наразі ці ланцюжки пірвані. Ось, якщо говорити про сфери, які би ми тут бачили, які ми напрацювали, то це в першу чергу креативна індустрія, це і IT, і все, де люди заробляють мізгами, тому що там інвестиції мінімальні, дуже великі ROI, дуже велика рентабельність. І всі передумови для цього у нас є, як у регіону. І друге, ми думали, якщо це йде про виробництво, і напрацювали таку історію, що це виробництва, які однозначно екологічні, тобто мають мінімальний негативний вплив на екосистему Закарпаття, і друге, мають експортний потенціал. Організували захід для тих підприємств, які вже переїжджають на Закарпаття або лише розглядають таку можливість. Ми би хотіли, щоб як мінімум після цього заходу 10 підприємств, які вагалися, щоб остаточно прийняли рішення, що варто їм релокуватися саме на Закарпаття, а не в інші західні регіони України. Це якби KPI номер один, який ми для себе ставимо, другий KPI, який ми для себе ставимо, це як мінімум, щоб утворилась певна кількість нових партнерств, відносин місцевого бізнесу з приїжджим бізнесом. Тобто є історії, коли не завжди обов'язково, щоб бізнес релокував, але це, якщо в них відтворяться якісь партнерства, купи-продай, оренда або інші відносини, то це підсилить місцевий бізнес. 70 підприємств, переміщених із областей, де йдуть бої, вже розпочали роботу на Закарпатті, каже директор Департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської ОВА Іван Заведняк. Нами сформовано перелік площ, а також інфраструктурних об'єктів, які ми пропонуємо цим підприємствам для того, щоб вони могли розпочати свою підприємницьку діяльність на території нашої області. Хочу сказати, що в цьому напрямку ми є передовим підрозділом з майже 210 підприємств, які зараз вже релокувалися і почали працювати на території області, вже почали роботу майже 70. Якщо говорити про підприємців нашого краю, то, звичайно, хотів би відмітити, що вони не припиняли займатися підприємницькою діяльністю. Вони хотів би їх похвалити, тому що зараз всі територіальні громади вони перевиконують ті бюджети, які були місцеві бюджети, які були заплановані на 2020 рік. Тобто економіка краю працює, люди зберігають свої робочі місця і продовжують працювати, в тому числі, на оборонний потенціал нашої країни. Заявки на участь у заході подали підприємства сфери послуг, виробництва товарів та будівництва. Під час зустрічі також презентували платформу «На захід», яка допомагає перемістити бізнес із зон ведення активних бойових дій до більш безпечного місця.